Вони читали вірші, співали, розповідали про себе, танцювали і навіть диригували. Це була друга зустріч п'ятого сезону міського проекту «Академія молодіжного лідера». І все це учасники академії робили для того, щоб розповісти про себе та більше дізнатись про колег, поряд з якими будуть учитись та розважатись найближчі півроку. Сьогодні у нас в місті гарна новина. До нас завітали представники фонду ЮНІСЕФ. З особливою місією було підписано меморандум про співпрацю з міською владою в рамках програми «Громада дружня до дітей та молоді». Сьогодні академікам ми запропонуємо проект плану дій в рамках даної ініціативи. Також учасники проекту презентують кожен себе, покажуть, чим вони цікаві, позитивні, талановиті, загалом познайомляться та продемонструють свої таланти. Сьогодні їх близько 30, і усі вони серйозно налаштовані пізнавати нове під час занять у Академії молодіжного лідера. Бо прийшли сюди із цілком конкретними цілями. Про що ти хочеш розповісти, як ти себе будеш презентувати? Я хочу розповісти насамперед про своє студентське життя, так як я навчаюсь на історичному факультеті Уманського державного педагогічного університету. Там я голова студентського самоврядування, і тобто останній мій такий життєвий період, він насамперед пов'язаний з студентським життям і з організацією студентського дозвілля. Я хочу трішки розказати про це і розказати про свої захоплення. А взагалі чому ви вирішили стати учасником академії? Тому що, як я вже казала, зараз така моя життєва позиція є доволі активною, і я надіюся, що саме Академія молодіжного лідера подарує мені нові знання, відкриє нові можливості і нові знайомства. Завжди цікаво. А вже спілкувалася із колегами-студентами, які брали участь в Академії, що вони розповідали? Так, моя однокурсниця, вона вже була учасницею попереднього сезону Академії. Я від неї чула лише позитивні враження, вона дуже задоволена цим. Академія подарувала їй велику кількість можливостей, і вона зараз продовжує займатися громадською діяльністю на рівні міста. Всіх активна позиція, також і в мене активна позиція, і я люблю спілкуватися з людьми і допомагати людям у вирішенні їх проблем, взагалі активно підійти до цього питання і вирішити їм. Сьогодні будете представляти себе, рекламувати, знайомити з собою колег? Розповім трішки про студентське життя, про себе. Та також, я не знаю, почуєте. Я підготувала презентацію просто про себе, про свої захоплення, звідки я, про свій вільний час, про особливості свого життя взагалі. А чим особливе твоє життя в навчанні, в дозвіллі? Мені здається, що в кожної людини є свої якісь особливості, і, можливо, коли ви переглянете мою презентацію, то, можливо, ви зрозумієте. Так, а чому вирішила стати учасницею Академії молодіжного лідера? Тому що, взагалі, мені дуже хотілося б взяти участь у житті нашого міста, і не тільки нашого міста, взагалі, можливо, комусь потрібна дуже допомога, і я б хотіла допомогти хоча б чимось, щоб наше життя стало краще. Вже за традицією неформальна зустріч знайомства відбувалася в Амаранті, тож учасники академії отримали вітання від партнера та друга проекту Юрія Дробілка. Мені спочатку цікаво, а як ви попали в Академію молодіжного лідера? З яких вузів? УДПУ. УДПУ. УНОС. Медичний коледж. Садівництво. Університет. Садівництво. Так, є. Є, так? А що треба зробити, щоб попасти в цей проєкт? Активно. Це що значить? Робити щось. Займати якусь певну громадську позицію. Чи ви старости груп? Тобто, мені просто цікаво, познайомити. Ні, майже всі, так? Розкажіть, як ви попали в проєкт? Вас за руку привели, чи я вас визначила? За рекомендацією. Де? В училищі, в навчальному закладі, в соціальних мережах, читали? Чи вас просто вам сказали, що вам треба тут бути? Ні, за власне бажання. За власне. Я ще цікавлюсь, тому що це дуже гарний проєкт. Я вже три роки бачу молодих, красивих, активних молодь, яка приймає участь в цьому проєкті, і потім бачу, зустрічаю, як вони вже десь працюють, чи десь ми перетинаємося, і розумію, що дуже класний цей проєкт. І в своєму віці, коли я був студентом, дуже хотів би, щоб в мене такий проєкт був. Він значно поширює горизонти, сознання, і
Ну, я всім вам в цьому напрямку, тобто, раджу бути даже той, кого сюди заставили прийти, щоб він якось ну, вдохновився і це, ну, якась з'явилася така внутрішня мотивація. Це дуже багато дає. Спілкування, знати, як все воно трошки устроєно, тобто зустрічі з цікавими людьми. Тому вам в цьому плані трошки навіть заздрю. Попереду в учасників академії нові знання та знайомства, цікаві заняття і дозвілля. Зараз я навчаюся в Уманському державному педагогічному університеті, а саме на факультеті соціальної та психологічної освіти. І я майбутній психолог. Чим дійсно пишаюсь? Я обожнюю прогулянки, особливо в осінню пору, коли я народилася восени. Це моя улюблена пора року. І дуже люблю, знаєте, самотність. Коли ну, самотність – це якби, час, коли можна побути наодинці з собою. Пізнати себе, можливо, самовдосконалитись. Чому саме Академія молодіжного лідера? Я не люблю зупинятися на чомусь одному. Я прагну пізнати себе, прагну пізнати світ. І дійсно хочу в подальшому якби, пізнати різну діяльність. Мене звати Маріна. Мені 18 років. Хотілося б стати кращим психотерапевтом і фізіогномістом. Так. Ну, це така мрія, я ж кажу, тому що вона протягом всіх років мене так супроводжує. І дуже довго я йшла до того, щоб опинитися в цьому факультеті. Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати. І тягне за руку тебе в то місце, де думаєш краще, бо чей не мати. Ти дивишся кухні на крани воду, а продані свідки не виходить. І дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі твоєму воду.